Живі та неушкоджені. До Миколаєва з зони проведення антитерористичної операції повернулись близько 200 нацгвардійців. Це чергова ротація. 2 місяці вони охороняли особливо важливі об'єкти на 2-й та 3-й лініях оборони у секторі М. З 9-ї вечора біля КПП військової частини на повернення бійців зони АТО чекають рідні та друзі. Серед них Тетяна разом з донькою та маленьким синочком. Не бачили чоловіка та батька 2 місяці. 4-річний Данилко розповідає, тато найкращий. Наш папа лучший у нас. Він їздить на роботу і на воєнну техніку. Після годинного очікування 2 автобуси з армійцями під'їжджають до воріт частини. З зони АТО повернулись усі бійці та військова техніка. Зустрічали воїнів урочисто з оркестром. Командир військової частини Олександр Оксенюк наголошує, з бойовими завданнями впорались. Виконав завдання дуже добре, особовий склад проявляв розумну ініціативу, мужність. І ребята повертаються додому з високопіднятою головою. Слава! Серед бійців, які повернулись додому, і Володимир Євченко, хлопцю 26 років. Пліч-о-пліч з побратимами ніс службу у Маріуполі. Розповідає, під час виконання бойових завдань труднощів не виникало. Це була спокійна ротація, без вибухів, без пострілів. Бог милов. Я щасливий повернутися на Миколаївщину. Радий, що прийшло стільки гостей, дівчата, батьки, товариші. Дуже приємно, добре себе почуваю. За сумлінне несення служби на сході бійців нагородили подяками та грамотами. Після 10-денної відпустки чоловіки повернуться до виконання військових обов'язків на місці дислокації частини. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.